Так, можна починати. Дякую. Я не бачу ще своєї презентації. Так, презентація з'явилася. Доброго дня всім, доброго ранку. Я рада вітати вас на нашій презентації університету Байройт. Сьогодні я і моя колега Ішін Штангель надамо вам відповіді на всі питання наприкінці презентації. Я хочу вас відразу попросити ваші питання писати англійською або німецькою, бо змістова частина буде українською, більшість слайдів українською, а потім питання вже будуть, звичайно, вже в форматі німецької чи англійської. Дякую вам за це. І так, наш університет в місті Байройті, він досить відомий в регіоні, але і поза межами Німеччини. Сама я працюю в університеті, тобто в рамках інтернаціонального офісу з 2017 року. Сюди я приїхала в 2010 році і здобула тут освіту. Тому я тільки можу сказати зі свого досвіду, це місто підходить як для навчання, так і для життя. Являючись студентом нашого університету, ви зможете теж безкоштовно поїхати в університети-партнери по всьому світу, наприклад, по програмі Erasmus. Це так важлива інформація, бо, звичайно, ви бачите, якщо ви приїдете сюди до нас, ви не будете обмежені рамками університету, а також здобудете доступ до інших навчальних закладів поза межами навіть Німеччини. Університет Байройт – це державна установа, і навчання в нашому університеті безкоштовне. Студентам тільки треба оплатити семестровий внесок, і загальна сума цього внеска за семестр – це 165 євро і 58 центів. Ця сума змінюється, але не принципово. І цей платеж складається з внеску до студентської спілки і одноразова сума за семестровий квиток. Тобто, ви бачите, це дуже низький внесок порівняно до інших навіть країн Європи. І я би сказала, це дійсно один з аргументів на користь університету. Але це не тільки саме основний аргумент, звичайно, це і репутація університету. Я перейду зараз до наступного слайду, і тут ви можете бачити інформацію, тобто дані про опитування, в яких прийняв участь університет Байройт в минулі роки. Наприклад, це рейтинг CHE з 2024 року в опитуванні студентів Байройтської навчальної програми «Справа, бізнес-адміністрування, наук про землю та фізику» отримав видатні рейтинги, які значно перевищують середній показник по країні за всіма показниками, що мають відношення до рейтингу. The World University Ranking 2025 року – це була група, яка складалася з 301 до 350 установ, і університет Байройт посів 31 місце серед німецьких університетів, включених в цей рейтинг, і в числі 11% з 2100 університетів, включених до рейтингу по всьому світу.
В рейтинги молодих університетів The Young University Ranking університет Байройт посів 38 місце серед 673 найкращих університетів в світі віком до 50 років. І рейтингова група з Quest World University Ranking, яка складалася з 351 до 400 установ, серед перших 10% з більш ніж 5600 оцінених університетів по всьому світі. І визначний рейтинг Humboldt Ranking показав, що університет Байройт займає 19-ту позицію серед усіх німецьких університетів. І перше місце зважено в галузі наук про життя. Так, тепер я перейду до змісту нашої презентації. Спочатку ми поговоримо про університет загалом, і, звичайно, на цьому етапі вже ви отримаєте загальне враження про те, що характеризує Байройт як університет і локацію, що насправді означає термін університетське містечко, і які є варіанти проживання, які можливості для дозвілля пропонує університет. Наступний пункт буде навчальні програми та умови вступу. Тут ви дізнаєтеся, що насправді можна вивчати в Байройті, що пропонують окремі факультети, і як я можу отримати детальну інформацію про навчальні програми. Потім ми перейдемо до останнього пункту, це інформаційні джерела. І ви зможете дізнатися, як можна краще познайомитися з навчальними програмами або з університетом в цілому, і до кого ви вже можете конкретно звернутися в якості контактної особи. І після презентації ми пройдемося по всім вашим питанням, ви вже можете їх писати в чат. Так, переходимо до першого пункту. Байройтський університет, інсайти та загальна інформація. Байройт сам по собі славиться мистецтвом і культурою, але перш за все Ріхардом Вагнером і його фестивалем. Знаменитий фестивальний театр був побудований в 1875 році, але Байройт також може займатися наукою та дослідженнями. Університет Байройт був заснований рівно через 100 років після завершення будівництва Фестспільхаус цього фестивального театру, і місто Байройт розташовано в центрі Верхньої Франконії, в оточенні фантастичного ландшафту. Неподалечку тут розташовується Фіхтельгебірге, Фрänкische Швайц, і в місті мешкають 75 тисяч людей, і Байройт є містом середнього розміру, яке, тим не менш, пропонує все необхідне, щоб вивчатися тут і відчувати себе як вдома. Тут є багато пабів, клубів та багато інших можливостей для проведення дозвілля. І якщо ви хочете відчути ритм життя великого міста, то за 1 годину на поїзді ви можете опинитися в Нюрнберзі, а за 3 години в Мюнхені. Наш університет складається з 7 факультетів, і один факультет, останній 7-й, який займається науками про життя, Life Sciences, розташований в місті Кульмбах. Це дійсно дуже близько до Байройту, десь півгодини їзди. І цей факультет був заснований в 2019 році, а вже запрацював, бо, звичайно, це ще була корона, запрацював в 2021 році.
Там навчається велика, кількість іноземних студентів, бо, 2 магистерські програми пропонуються виключно англійською. Університет Байройт є порівняно молодим університетом із, 12,5 тисяч студентами, досить середнім по розміру. Всього в університеті 7 факультетів, а отже, широкий вибір предметів, тобто навчальних програм. Університет, характеризується високим ступенем міждисциплінарності. Це означає, що тут існує багато унікальних спільних проєктів, які перетинаються дисциплінарні кордони. Це можна побачити не тільки в дослідженнях, але й в асортименті освітніх програм. Розташований в спокійній Верхній Франконії, університет підтримує контакти по всьому світу і має понад 350 університетів-партнерів, які теж відкриті до студентів. Так, тут ви можете побачити декілька фотографій, і фотографія посередині показує, що наш університет розташований на кампусі. Тобто є студентським містечком. Студентське містечко – це місце, де живуть і навчаються. Тут в одному місці розташовані всі приміщення та будівлі для навчання, викладання, дослідження та студентського життя. Є навіть ботанічний сад, який можна використовувати як для відпочинку, так і для досліджень. Їдальня Байройського університету має дуже хорошу репутацію, і у так званому фрішраум щодня готують свіжі регіональні страви, включаючи веганські та вегетаріанські варіанти. Це аерофото для ілюстрації коротких відстаней між будівлями. І у безпосередній близькості від університету також є кілька студентських резиденцій. До міста теж недалеко, це близько 10 хвилин велосипедом чи 30 хвилин пішки. Окрім центральної бібліотеки, університетська бібліотека пропонує кілька спеціалізованих бібліотек, в тому числі в Кульбасі. Крім книг, доступні журнали, газети та цифрові медіа, які як електронні книги, аудіо та відеоформати. Бібліотеки також пропонують робочі та навчальні зони. Команди підтримують студентів курсами на такі теми, як дослідження та цитування. Практична діяльність відіграє важливу роль в багатьох навчальних програмах, і тут ви можете бачити добірку різних лабораторій, які використовуються в навчанні та дослідженнях. Так, на цьому слайді ви бачите, як організоване харчування в університеті. У нас є центральна їдальня, і вона також має відмінну репутацію і користується заслуженим авторитетом. В їдальні пропонуються щодня свіжі регіональні страви, в тому числі, звичайно, веганські та вегетаріанські. І крім того, на деяких факультетів є невеликі кав'ярні з легкими закусками та затишною атмосферою. Так. Тут ви можете бачити ботанічний сад Байройського університету. Це зелений оазис з вражаючим розмаїттям рослин з різних кліматичних зон і регіонів світу.
Окрім відкритих ділянок, він також має спеціальні оранжереї, в яких вирощують тропічні та субтропічні рослини. Сад використовується не тільки для досліджень і викладання, а й також для відпочинку та проведення різноманітних заходів. Які ж переваги має наш університет? Е, Звичайно, це ідеальні умови для навчання. Завдяки компактному кампусу всі відстані короткі, більш студентів добираються до університету на велосипеді або автобусі. Семестровим квитком, який вже включений в вартість навчання, ви можете користуватися громадським транспортом по всьому району безкоштовно. Оскільки це не масовий університет, контакт між студентами та викладачами дуже тісний і неформальний. Університет також має відмінну репутацію в галузі досліджень. Якщо ви хочете відкрити для себе світ, ви можете провести семестр за кордоном на будь-якій програмі, оскільки Байройт підтримує міжнародні контакти на всіх континентах. Так. Звичайно, дуже важливим питанням є проживання під час навчання. І одна з переваг для студентів у Байройті, порівняно з багатьма іншими університетськими містами, це є ситуація з житлом. І вона досить спокійна і часто дешевша. Кілька студентських гуртожитків розташовані безпосередньо в університетському містечку. Важливо заздалегідь записатися і зареєструватися на місце в гуртожитках. Є організація, яка керує всіма гуртожитками в Байройті, це Studierendenwerk, і місця в гуртожитку розподіляються відповідно до часу реєстрації. Однак ринок приватного житла також пропонує численні спільні кімнати та невеликі квартири. Завдяки порівняно невеликому розміру міста та близькості університету до центру міста, до нього завжди можна легко дістатися. І ціни на оренду досить порівняно з іншими університетами в Баварії бюджетні. Наприклад, наш гуртожиток розташований на Ройренсі, має 59 окремих квартир, і житлова площа цих квартир 21-25 метрів квадратних, і орендна плата складається з базової орендної плати, яка включає доплату за меблювання, фіксовані експлуатаційні витрати, електроенергію та інтернет. Це десь 340-380 євро. І застава за квартиру десь 500 євро. Є також більш дешевші гуртожитки, де плата за невеличкі кімнати, 14 квадратних метрів, ставляє десь 220 євро. Але, звичайно, це завжди така форма тобто такі невеличкі квартири, вони обмежені, і трішки це йде по мірі поступу заяв. Але в вашій заявці ви можете вже означити, яку квартиру, тобто який гуртожиток переважно вам подобається, і потім вже буде прийнято рішення. Університет Байройт також може
багато чого запропонувати поза навчанням, окрім традиційних видів спорту, таких як футбол і волейбол, університетська спортивна програма пропонує також спеціальні курси, такі як, наприклад, вертикальна акробатика, жонглювання і кендо. І шанувальники культури знайдуть на кампусі хори, оркестри та театральні колективи. Медіаентузіасти можуть долучитися до університетської радіостанції Campus TV або університетської газети. Мовний центр пропонує безкоштовні курси з більш ніж 20 мов. І крім того, понад 80 університетських груп пропонують широкий спектр можливостей для участі від політичних, культурних та соціальних проєктів до спорту та сталого розвитку. Наступний пункт це освітні програми і умови вступу. І тут потрібно сказати, що університет Байройт має загалом 7 факультетів, 6 з яких розташовані на кампусі Байройта. Спектр предметів варіюється від природничих наук, права та економіки до лінгвістики, культурології, медіа та інженерії. 7-й факультет в Кульмбасі користується теж визначною репутацією, і студенти, які проживають в Кульмбасі, тобто навчаються в Кульмбасі, дуже часто проживають в Байройті. Але за останні 2 роки, можна сказати, там вже було розбудовано незалежне студентське містечко з окремою їдальнею, бібліотекою, лабораторіями та аудиторіями. І це привносить в Кульмбах дух Байройтського кампусу. В університеті Байройта спектр запропонованих курсів дуже різноманітний. Випускники середніх шкіл можуть обрати з 40 бакалаврських програм, а також традиційних програм з державним іспитом з права та педагогіки з 11 різними предметами. Деякі програми також пропонують можливість отримати подвійного диплому. Крім того, існують додаткові освітні програми, які відкриті для всіх студентів, незалежно від обраної освітньої програми, головної освітньої програми. Більшість спеціальностей викладається німецькою мовою, але тут зібраний перелік програм, які викладаються виключно англійською мовою. Може, для присутніх студентів, які вже мають бакалаврську освіту, це могло бути цікаво. Так, тобто ви бачите, що на кожному факультеті є декілька програм, які відкриті студентам, які не мають ще достатнього рівня німецької, чи просто фокусуються на тому, щоб отримати освіту саме англійською. Коли ви вже поступите на цю спеціальність, наприклад, якщо це дійсно являється вашою метою, ви зможете вивчити німецькою за період вашого навчання до середнього, доброго середнього рівня, за допомогою курсів, які безкоштовно пропонуються для студентів від мовного центру. Тобто фокус всього, що пропонується в університеті Байройт, він дійсно покладений на те, щоб студенти змогли
розширити своє знання. І, звичайно, для тих студентів, які обрали напрямок з англійською, буде важливим, теж добрати знання німецької, якщо хтось має на меті саме працевлаштуватися в Німеччині. Це важливий пункт. Але, як ви бачите, навіть з англійською теж є, непогані можливості почати тут навчання. Так, щодо додаткової освіти, ем, то, тут зібрані декілька прикладів додаткових освітніх програм. А, Підприємництво надає знання про, заснування, управління інноваціями та фінансуванням з метою реалізації власних проєктів або стартапів. Тобто це напрямок підприємства і інновації. Міжкультурні дослідження забезпечують навчання, розуміння культурних відмінностей та практичному застосуванню міжкультурних навичок. Ам, і сталий розвиток фокусується на розробці та впровадженні стратегій сталого розвитку для вирішення екологічних, економічних та соціальних проблем. Існують також інші загальні та спеціалізовані програми, але про них ви можете, здобути інформацію безпосередньо на сайті університету. І, звичайно, ці програми, додаткові програми, важливо знати, що вони існують, але актуальним це буде тільки після вступу. Тут ми пройдемося по нашим факультетам, і ви бачите, що, факультет математики, фізики, інформатики, пропонує основні напрямки. Тобто всі, хто зацікавлений, в цьому факультеті, ви бачите, що, дійсно тут є всі, основи. Також в університеті існує факультет біології, хімії і наук про землю. Ам, у нас є дуже сильний юридичний та економічний факультет, і саме в рамках юридичного факультету є можливість отримати, подвійні дипломи, з деякими університетами Франції і Іспанії. Факультет мовознавства, літературознавства та медіавістики, пропонує, а, багато напрямків, і один з напрямків це африканістика. А, Байройт славиться цим. Тут існує, культурний центр саме по цьому напрямку. І якщо когось це цікавить, це дійсно один з фокусів Байройта. В університеті є факультет, культурології, і ви бачите перелік спеціальностей, які пропонуються цим факультетом. Але, звичайно, в рамках цієї презентації не можна надати всю інформацію про кожну програму. Це Цей перелік, надан для того, щоб ви отримали загальне враження і вже залежно від того, що вас цікавить, могли б після цієї презентації, пошукати інформацію саме по програмах і, в рамках окремої консультації, з колегами, які відповідають за вступ, і, можливо, у вас теж виникнуть питання щодо, змісту програм. Ам, в цьому випадку можна буде просто, дістати безпосередню інформацію, від факультету. Факультет інженерних наук, дуже великий, і, ви бачите, що,
перелік спеціальностей теж, так. І факультет, в Кульбасі, це саме факультет, який займається Life Sciences. Він пропонує напрямки, які вивчають, саме харчову промисловість, і для того, щоб здобути, детальну інформацію по всім цим програмах, я раджу вам, відвідати нашу сторінку. Там знаходиться пошукова програма, система, де можна знайти інформацію по передумовах, для вступу в університет і, всім важливим датам, і, документи, які будуть потрібні для вступу. Є, звичайно, ті документи, які завжди потрібні, тобто це, наприклад, ваш, шкільний атестат чи вже, диплом бакалавру. Але, умови вступу, вони пов'язані, до вимог факультету. Тому в рамках цієї презентації, я можу тільки, показати вам і, пояснити, де можна знайти цю інформацію. І, звичайно, якщо у вас є конкретні питання щодо умов вступу і, дат, ви можете записати ваші питання в чат. Так, наша команда по роботі з, вступниками надає підтримку, з міжнародними заявками. Є також можливість отримати, консультацію, в Zoom, і, для цього вам потрібно буде, написати імейл колегам з проханням щодо надання, терміну. І, щодо інформаційних, джерел, дуже важливим, партнером для інтернаціональних студентів, являється наш, центр Welcome Services, який надає підтримку до, під час та після вашого перебування в Бейрутському університеті. Тут ви можете, здобути інформацію щодо отримання віз. Welcome Services, вони теж проводять вітальні сесії в онлайн-форматі, поясняють, як, проходить процес щодо зарахування на навчання, орієнтація на кампусі, реєстрація на курси і також, участі в програмі BUDDY. Це коли студенти Бейрутського університету, які вже мають, досвід на кампусі, підтримують нових студентів. У нас також є, діюча університетська група, ESN Bayreuth. Це будуть ваші, безпосередні, контакти на початок навчання, але і, звичайно, на протязі навчання Welcome Services, вони відкриті для вас. Університет Бейрут, предоставляє теж, збірку інформації щодо вступу в університет і основних перших кроків. І, звичайно, ви бачите тут, перелік, імейл і телефон, які діють увесь час. Кампус відкрит для всіх бажаючих і зацікавлених осіб, на протязі всього року. Тому ви можете завітати до нас
будь-який час. На сторінці Центральної студентської консультаційної служби для абітурієнтів ви знайдете інформацію щодо вибору навчальної програми, щодо опису всіх навчальних програм університету і розподілу навчальних місць, а також до проживання. І, звичайно, основну інформацію ви знайдете на сторінці університету Байройта, і під пунктом «Studien interessierte», тобто це для всіх, хто зацікавлений в навчанні у нас. Від нашої Центральної студентської консультаційної служби предоставляється брошура з описом основних пунктів щодо вступу в університет. Це ви теж зможете знайти на нашій сторінці. І дійсно, інтернаціональний офіс відкрит теж кожен день. Якщо хтось буде в Байройті, приходьте до нас, і ми, звичайно, спробуємо допомогти вам і підтримати в будь-яких питаннях. Так, ще подивитись, тут зібрані основні контактні адреси, тобто емейл, і ви можете теж зателефонувати, якщо ця форма для вас краща, а також знайти можливості щодо окремих консультацій в дигітальному форматі. Щиро дякую вам за вашу увагу, і зараз ми пройдемося по вашим питанням. Так, щодо питань. Щодо питань. Так. Як переключати? Так, все вийшло. Я вже бачу перше питання. Все добре, да? Так. Так. Я зараз передам слово своїй колезі, Шін. So, Shin, you can mute in? Yeah. Can you hear me? Yeah. Good. So actually, I have answered some questions already in the chat. For example, the health insurance system work for international students. I just also attached a link for our website about the health insurance things. And actually, the health insurance in Germany is like if you are under 30 years old, and it is required that you get the student health insurance, and that is like the public health insurance, and which means you pay for the health insurance maybe like I think €100, something like that at the moment per month. And then if you need to go to the doctor
and so on, you just need to bring your health card with you to the doctors. And actually that's all. And basically the public health insurance covered mostly the most important things to, for example, you go to a doctor, you go to a dentist as well, and so on. So the card cover all the basic things. But if you are over 30 years old, then in this case, you are not able to get the health insurance, the public one, you need to get the private one. And from our website, there is like more information about what kind of options you have. There are several private insurances quite cheap, but the conditions is not very good. So that people sometimes, if you think maybe you will need the better health insurance, we will definitely to suggest you to find a private health insurance with a little bit more coverage with a better conditions. Yes. And maybe Anna, you can tell a bit more what's the difference between the German one and the one in Ukraine. Yeah, in Ukraine, as far as I know, there is, yeah, the situation with insurance, it's a little bit different as here. And I see that we have several questions in Ukrainian. One of this question is about the entrance exams to law studies, if it's easy to get accepted to the faculty. Okay. If it's difficult to get to the law schools, I have to say the law school for the bachelor level, because the law studies in Germany is just like a national exam. So once you finish the studies and pass the examinations, you are able to be a lawyer, you're able to be the prosecutors and judge and so on in Germany. So it's more like a study program for the qualification if you want to be a lawyer, judge, prosecutor, and so on in Germany. The entrance requirement, I would say, for internationals is not very high. You only need to have the entrance qualifications for the higher education system in Germany, and you need the um, German level for B2 level. I would say B2 level, that would be the entrance requirement. But if you would like to success in your studies in the law school, you really need to speak very, very good German, because the law studies is more about how you understand the sentences in the law book and how you interpreted that and how you make the argumentation and so on, how to explain it. So you need actually a very, very good German language skills to be able to finish your study. It's very easy as long as you fulfill all the requirements, and you will get admission letters. But the difficult part is if you are able to finish your studies. So, thank you, Shin. The next question is in Ukrainian too, and it's coming from Ruslan. It's about the German level, or I mean, foreign language level. In our case, German or English. If it should be C1 or B2, but I think it depends on the study program. Exactly. Yeah. So the next question coming from Oksana is to the NC for computer science, but I think it differs from year to year too. Is it for master degree or for the bachelor? It is not specified, but I would say this fair is for scholars. I mean, I would suppose it's about bachelor level. Okay, I can take a quick look about that.
example, for computer science, it is NC free. So as long as you fulfill the requirements, and you will get admission letter. Okay, so next question is also in Ukrainian from Uliana. Mhm. Yeah, it's about development studies, and the question is if internship is an obligatory mandatory part of the studies of the program. Hmm. You really need to take a look about that, because I am not sure about the details, but I can take a quick look about that. I would definitely suggest, if you are looking for more information about each study program, if you go to our website, that like Anna just mentioned, that at study finders in the website, and to find the study program there, and you will see there's one link, important documents. And in the important document, there's always like a link to their module handbook, and also the regulations about the whole study programs. And in this kind of documents, they will give you more details about, for example, if like an internship is necessary during the study programs or not, because we have too many study programs. So I cannot really identify it immediately. Yeah, the next question is also about development studies. If you need a motivation letter to get accepted, or there is some kind of NC, yeah, but I would say it's better to contact the moderator directly. Yeah, because for master's programs, usually it's like the study programs, and they decide the admissions. So they have like let me have a look. Okay. Because during, like, if you are checking the Study Finder website, there is like a questionnaires to see what kind of documents and what kind of qualifications for each study program you need for the applications. And I just have a quick look at the development studies. You need the passport, a copy of passport. You need the Vorprüfungsdokumentation, VPG document through the UniAssist. This is the document, very, very important documents you need to apply for before you apply for the study programs at the University of Bayreuth. So through the UniAssist, you will need to upload your for example, your secondary school certificate, and also your bachelor degree certificate, and so on, so that they will give you like evaluations if you are eligible to study in this program. And for development studies, you will need C1 level English level. You will need the CV, and also like you will be request to submit like an internship improvement for at least like 4 weeks. Yeah. And there is another document that you need to fill out through the admission or the application process. So I would definitely, if you have like questions about like internship and so on, contact the study program moderations, because they decide what kind of internship will be accepted.
Anna, I can hear you because your microphone is closed. Okay, now, yeah, the next question is coming from Victor, and it's about in which areas of the creative industry do graduates of media department typically find employment? Employment. Okay. Most of them they are working for example, marketing and also for the we call how we call that press marketing. But let me have a quick look for that. Hold on a second. Because as far as I know that in the we call the Medienwissenschaft, and you are also able to join, for example, the campus TV. Would like to have more like practical experiences to how, for example, how you produce a TV program, plan for a program, and so on. And they do offer this kind of opportunities. And for the perspective for this study program, I would say, yes, actually more works for like editorials, making concept for publishing different kind of mediums for print media, online media, and radio, televisions, or online films, game production, and so on. And also like cultural management and lots of like medium productions companies. Yeah. The next one is also from Victor, and it's to the specialized labs at the university where you can create game or media design. There are such labs, but I suppose, yeah. That is a good question because as far as I know that we have a study a master's program, especially for computer games. So definitely they would have something to let you to do a lot of labs and so on. We also have like each for every year we have um, events or competitions about the computer game design as well on campus. So the next question is about studying at the campus in Kulmbach. And is there any German courses at the campus in Kulmbach directly, or do the students in Kulmbach have to come to Bayreuth? As far as I know, they do offer like A1, A2 courses directly in Kulmbach. Yeah, because the language centers a lot the colleagues and I saw them last time. they are offering courses over there. So I try to open the next question. It's also about studying at in Kulmbach, and yeah, it's about the program Food Quality and Safety. If this program prepares students more for a career in quality control in the industry or for scientific research, I think it's both. Yeah, both. They do both. Yeah. So the next one is about motivation letter. What are the criteria to combine such motivation letter in order to reach the maximum amount of points? But, Well, it's not all the study programs that requires the motivation letter, but if your study programs requires one of these kind of letter, I would definitely suggest you to take a look about their website and especially their study plan to see what actually they offered in your courses.
and in the courses. So you can definitely write more concrete plans and your wishes and what's your perspective and what's your wishes, what kind of courses you are interested in. So like making more concrete of your plan, and that will help you to make the motivation letter more like realistic and more workable. So I have just skipped to the next question. It's about the proof of German language for English language programs. Is there any requirement as A1 or A2 to get Yes, accepted to? yeah, the most of the English taught study programs will also require A1 level of German, but it is usually you need to complete that within the first year of your studies. So which means once you get admitted by the applications, if you don't have German language proficiencies, it's no problem, but you will require to reach the A1 level within the first year. So you can also do, for example, the language courses at our language center at the university. So, so once you pass the examinations and A1 level from our language center, and you are done. So, okay. Hmm. Now it's about the yeah, the dormitories. If all international students get a spot in a dormitory, and when should they apply for dormitory housing? I would say, the university we don't have our own dormitory because all the dormitories are provided from the external providers. There are some partners with the universities. So basically, I would definitely suggest you once you get the admission letters and then you apply for the dormitories as soon as possible because they are more like in the first come, first serve basis. So if you apply for your study program earlier, will also get earlier your admission letter or the result of your applications. So I would definitely suggest you to do all the preparation as early as possible, but there's no guarantee that all the international students can get one place for the dormitory. So the next one, I'm not sure, but I think we don't have any English taught programs at the law faculty, the law school. No, they are all in German. So, okay, so the next one is also to the NC, but this time in computer sciences, but it's not quite clear if it's about BA or MA programs. And the entry score. I think there is no like NC for the computer science. It's just because it changes sometimes. So it will be good to take a look about that. Well, if it's the bachelor's programs normally they don't have the NC, maybe it's NC free. But if it's like a master's programs, you need to they have like a limited spaces and they also require, for example, a very good English proficiencies. It depends because actually computer science, we have like an English taught computer science. We also have like a German taught computer science, and the conditions are a little bit different. Yeah. But the most of the master's program require that in your bachelor's program degree, you have already studied in a related study programs and have a good grades for 2.5 in German systems.
So the next question is to the housing emergency. For example, if a lease is cancelled at the last minute. If you need to find the housing emergency, well, from the welcome services, we will let you know that there are several Oishin, I can't hear you. I can't still hear you. I don't know what's the problem. Okay. So, Anna? yeah. Mhm. Yeah. So for the housing emergencies, if you can't find anywhere to live in the very short time, well, we can give you some suggestion about where you can find a shared flat in a quicker time. But we are not able to offer you somewhere to stay, but we can give you some tips about how you can apply for find a house and a room and so on, because there's several websites that actually you can find a lot of advertisements on it. Oh, the next one. What can I study with a subject-specific Hochschulreife? I think it's about graduates that have completed only 1 or 2 years of studying in bachelor program. Yeah. So it really depends on what did you study in the 1 or the 2nd years of at the university in Ukraine, and so that you actually have to stay in the same subject area. So, okay, how much do meals cost in the cafeteria? I think it's about 3 euros, 3.50 €, 4 euros. Yeah, it's like, I think like 3 euros to 5 euros per meals actually. And I think I also post a link for the menu as well. So in the chat. So if you are interested in what we are offering in our cafeteria, you can definitely have a look about the link. So, and I'm not sure if these are the last questions, but I have mentioned at the beginning of the presentation that I have studied at the University of Bayreuth and that I'm living here since 2010. And I'll just answer it in Ukrainian. Анна, як ви вивчала німецьку мову? Я вже знала німецьку мову ще до вступу в університет, бо я навчалася в лінгвістичній спеціальності, і німецьку мову я вже вивчала в школі. Тому, звичайно, такі ситуації, як моя, вони, може, будуть більш виключенням.
Так, щодо спеціальності, на той час я приїхала сюди вивчатися на магістратурі, і моя спеціальність, тобто, що мене цікавило, інтеркультурна германістика, пропонувалася саме тут в університеті Байройт, і ще, здається, в університеті в Гьотінгені. І в університеті Байройт я дуже швидко отримала рекомендаційний лист, який мені був потрібен для подання заяви на стипендію від ДЕДу на навчання, навчання на магістратурі. І тому це було причиною, чому саме відбір впав на університет Байройт. І щодо Німеччини, так я вже сказала це, тобто німецьку я вже знала до цього, і з того, що навчалася по лінгвістичній спеціальності в Україні, рішення було досить просте. Якщо хтось з присутніх вже володіє німецькою і цікавиться саме лінгвістичною спеціальністю, інтеркультурна германістика досі є в списку можливих магістерських і також бакалаврських програм, тому ви можете завітати на її сторінку і почитати умови вступу. Як правило, ви теж зможете отримати консультацію вже безпосередньо від керівника кафедри. І так, це дуже відкриті колеги, і вони завжди підтримують інтернаціональних студентів. Так, я не бачу нових питань. У нас ще є трішки часу, і ви можете записати ваші питання в чат, і ми надамо відповідь. So I don't see any new questions in the chat. There is one. How is the assessment system organized for master students in the Global Change Ecology program? And is there an option to retake exams? Let me have a quick look for that. They do have like the aptitude assessment process, but it's really conducted directly from the study programs. So I would say you can contact all the study programs, moderations, coordinators, if you need more information about that. Okay. So next question is also a little bit special. It's about pre-study internship, healthcare economics, Gesundheitsökonomie. Gesundheitseconomy, yeah, it's actually the same issues because the study programs, they will decide what kind of internships, pre-study internship will be accepted. So it is necessary to directly talk to or write the emails to the study program coordinator as well. Okay, can I study without an Abitur?
unfortunately, this is not possible because the German higher educations, you need to have the German higher education qualifications, and in this case, you need to have like the general secondary school certificate. That's the basic things, and plus the 1 to 2 years studies at university which recognized in Germany. So, Well, of course, there's an option that you can also go to the student colleague. That is also like a preparations programs to be able to get the qualifications, and that will be in Germany. okay, it was the last question in the list. But I think we have still 20 minutes. Okay. I also just add in the chat about my contact email address in the chat. And after this event, if you have further questions and so on, you can just write me the email directly because I'm actually responsible for, I offer a special students advisors services for the students from Ukraine. So if you have any special cases, if you want me to have a quick look about your application documents, again, I can happy to do that for you as well. But we have one new question about the switching between study programs. Can I switch after the second semester chemistry to polymer and colloid chemistry to biochemistry? Okay. That you really need to talk to the student coordinator as well, because the study programs need to accept you if you would like to switch to the other study programs. I think it's more like a master's level in this case. Okay. Okay. I would say we will wait a little bit more, yeah? Нема нових питань? Так, я бачу, що все, на питання вже нема. Так, дякую вам за змістовні відповіді. Дякую всім, хто був на презентації, задавав дуже цікаві питання. Так, ну все. Дякую. На все добре. Дякую вам. До побачення. Бувайте.